1 листопада в Україні, як і в інших країнах світу, відзначають День пам'яті померлих. Цього дня люди вшановують пам'ять предків та всіх близьких, які відійшли у інший світ. І за традицією приносять на могили квіти та свічки. Тому що це рідні і близькі, тому що це пам'ять, тому що вони завжди з нами. Я не думаю, що діти, які б були живі, вони б не прийшли до своїх батьків, до своїх дідам, бабушкам і так далі. Пані Віта каже, до могил рідних приходить постійно, підтримуючи їх в чистоті та порядку. Але традиції в переддень 1 листопада навідуватися сюди повторно все ж дотримується. Завжди ми ходимо, до першого обираємо, першого ходимо, зажигаємо свічі з сім'єю. Пані Анна розповідає, на цвинтар приходить до свого сина не тільки заради того, щоб поприбирати, а в першу чергу вшанувати його пам'ять, запалити свічку та помолитися. Молитва головна, не тільки помолитися, і до церкви піти, і свічку запалити. У душі все остається, осадок, все не вистачає їх нам. А от пан Володимир зізнається, через буденні турботи на кладовище приходить не так часто, як би того хотілося. Через що дуже себе картає і наслідувати його приклад нікому не радить. Що треба приходити так не тільки сьогодні, і завтра, і першого числа, завжди. Але ми такі, що не приходимо. От у чому так біда, от і моя, і моїх друзів, і товаришів. Священники кажуть, вшанування Дня померлих має дуже важливе значення. Люди повинні пам'ятати про тих, хто пішов з життя, але їхні душі вкрай потребують наших молитв і пам'яті. Скоротити час очищення можуть добрі справи і молитви, покаяння тих, хто живе і пам'ятає про померлих. А ще у церквах не втомлюються наголошувати. Важливо приносити на цвинтар живі квіти, відмовитися від пластмаси, адже дбати потрібно і про природу.